Шестирічний бурмак із лігва виходить першим. Оббігає територію, смакує свіжою хвоєю та пожовує фруктові гілочки. Паличку знайшов, все ж між зубами цю фруктову возить, понравилося. Його напарниця Гута після теплої барлоги на вулицю виходить неохоче. Бурмаку доводиться її підбадьорювати, розповідає працівниця зоопарку Лідія Осадча. Він у нас грайливий, вискочив, такий активний, ну Гута навпаки, вона дівчинка в нас скромна така. Поки бурмак її не розворушить, не заставить погратися, то вона не сильно і спішить. Снігу вони не застали, та й зима була теплою, тож довго спати не захотіли, зазначила Лідія Осадча. Ворушитись почали ще 2 тижні тому. Почали, так уже сказати, нагадувати про себе, що ось ми вже проснулись, нас пора кормити. Тими роками випускали і 8 березня, і 1 березня. Ну так як ведмеді, ми підлаштовуємося вже під них, а не вони під нас. Організм ведмедів ще пробуджується, тож їжу їм дають потроху. Ми вже починаємо їх кормити, з кожним днем все більше і більше. Там ми вже й бурячок додаємо, і трішки капусти. Подивитись на ігри тварин разом з донькою прийшла переселенка із Енергодару пані Наталя. Каже, після зимової перерви не змогла пропустити їхню появу. Вам подобається на тварин дивитись. Донька взагалі в захваті. А зараз ще й ведмеді попрокидалися, взагалі клас. Аби відпочити від війни, у зоопарк прийшов військовослужбовець Сергій. Їхня родина приїхала з Кіровоградської області. Каже, тварини відволікають та заспокоюють. Приїхав в відпуск з передової. Якраз вирішив дітей побалувати. Вже починають гратися, чувствують весну. Плескатись у басейні бурмак та гута сьогодні не захотіли. Для себе обрали іншу забаву, розповіла Лідія Осадча. Навіть будуть, думаю, проблеми закрити їх всередину на ніч. Ще буде і таке. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Суспільне новини. Черкаси.